Новий міст у Дніпрі офіційно ще не відкрили, але що ближче до 14 вересня, то більше розпалюються навколо нього пристрасті. 6 вересня від 7 ранку через міст пустили безкоштовні автобуси. На маршруті працює 4 машини. Курсують вони від торговельного центру «Вавілон» з лівого берега. На правому березі кінцева зупинка на набережній – причал річкового трамваю. Їздять з інтервалом у 15 хвилин до 9 ранку, потім кожні 20 хвилин. З 12 дня – щопівгодини. Після 14 знову кожні 15 хвилин. Працюють на маршруті до 21 години. Такі безкоштовні перевезення обіцяють залишити до офіційного відкриття переправи 14 вересня. Водну переправу, як альтернативну, зберігають також. Теплоходи продовжують працювати безкоштовно. Я ехал на такси, мост старый полностью забитый. Он сказал, так будет быстрее намного, мне нужно по времени быть уже на той стороне. Ну, я думаю, автобусы запустили для того, чтобы проверить мост, прочность его. Какие-то, может, изъяны убрать, пока нету основного потока.